Ви зазначаєте, що в разі обрання вас народним депутатом будете добиватися вирішення на законодавчому рівні проблеми вивезення сміття, аби покласти край стихійним сміттєзвалищам. От, скажіть, будь ласка, які конкретні кроки ви будете робити для ліквідації сміттєзвалищ, як будете вирішувати проблему стихійних сміттєзвалищ, перенавантаження полігонів і чи є наразі стихійні сміттєзвалища незаконні у вашому окрузі, чи зверталися, можливо, до вас органи місцевого самоврядування з цього питання? До мене вони не могли звертатися, тому що я ще не уповноважений. Да? Тобто на зустрічах ця проблема фігурує. Тобто я маю на увазі, що десь піднімалося це питання? Так. Звісно, да. Часто на зустрічах про цю проблему говорять. Я про неї знаю, в тому числі з рідного села, звідки я родом. Там, на жаль, місце, де було дуже гарне, настільки накидано сміттям. З одного боку, я не розумію земляків, ми засмічуємо своє середовище, з іншого боку, немає організованого вивозу. І я розумію, що якщо я, наприклад, приїжджаю до мами і можу взяти якісь пакети і привезти, вибачте, в місто і кинути тут, то інші люди просто не мають. Тому треба, щоб був організований все-таки цей вивіз сміття. І в тих громадах, де це є можливість, воно і організовано. Але є і такі сільські ради, які бідні, нещасні, не можуть це зробити, то треба допомогти.